Хоча генпрокуратура оголосила Саакашвілі у розшук, але поки він на волі. Де перебуває, що робить український політик грузинського походження, а також чи стоять ще його прибічники під Верховною Радою, дізнаємося в нашої кореспондентки Анастасії Федченко. Вона з нами на прямому зв'язку із середмістя столиці. Настя, що відбувається на вулицях? Чи розійшлися прихильники Саакашвілі? Де він сам? Чекаємо від тебе подробиць. Добрий вечір, Оксано. На жаль, де перебуває Саакашвілі, я не знаю. Ми зараз перебуваємо поблизу Верховної Ради, і люди, які вийшли на мітинг біля українського парламенту, поставилися до нас вкрай агресивно. Вони лаялися, а також грубо виштовхали мене з натовпу. До речі, під парламентом зібралося небагато людей, близько 200. Наметове містечко майже порожнє. Деякі мітингарі ховають обличчя за балаклавами чи капюшонами, дехто виступає зі сцени. Також нам фактично підтвердили, що за участю мітингу біля Верховної Ради і за перебування у наметовому містечку платять. Пропоную послухати. А хто яку революцію, які події робляться босяками? Де святий від того, що він голий і босий вийшов і щось зробив? Які гроші повинні бути? У середмісті мітингів немає, центральні вулиці перекриті, чергують кілька поліцейських машин, Хрещатик і Майдан Незалежності малолюдні, там є хіба перехожі. Костюльна теж порожня, там залишилися нерозібрані барикади із бруківки та розбитих бетонних клумб. До речі, на барикади розібрали близько 20 квадратних метрів бруківки. Найбільше поліції біля Верховної Ради, тут у повній екіпіровці чергують кілька десятків правоохоронців. Вони від коментарів відмовляються, але кажуть, що провокацій поки що не було, однак готові вони до будь-якого варіанту розвитку подій. Ну, тобто вони не намагаються ні йти на штурм, нічого? Ні, нормально все. Я на службі, на сутках, поки без коментарів. Ну і на цю хвилину у мене вся інформація.